Ці от обміну сигналами з Російською Федерацією на 21 число, тобто на завтра, заплановано звернення Путіна до Ради Федерації, і в принципі візит Байдена до Європи, до Польщі, планувався на завтра, і так само завтра чекали якихось його слів у Варшаві. Він мав зустрічатися із польським президентом, і подейкували, що можливо на польській території відбудеться зустріч із Зеленським. Так само тут екстраординарний крок. Байден приїжджає у Київ і випереджає. Тобто Путіну доведеться завтра певною мірою реагувати на сьогоднішній порядок денний українсько-американський. Але є навчання ядерні, які Росія протиставляє, так би мовити, цьому. І, як пишуть аналітики, намагалися таким чином навіть, можливо, зупинити візит до Польщі Байдена. От в цій всій конфігурації, цей крок на випередження, візит до Києва, що він означає, що дає, як росіян не реагуватимуть? Як будуть реагувати росіяни, мені зараз важко сказати. Я вам скажу, чому. Ви правильно сказали. Вони розпочали навчання своєї ядерної тріади, стратегічні навчання, да? Для того, щоб можливо, що сили безпеки Сполучених Штатів можуть відмінити візит Байдена до Польщі. А тут дійсно така ситуація, коли Байден приїжджає до України, не зважаючи ні на які ядерні навчання, не на всю ситуацію, яка з російського боку іде. Тобто, фактично, це знак того, і знак, в першу чергу, ще й Російської Федерації, що Сполучені Штати будуть повністю підтримувати Україну, і Сполучені Штати налаштовані на повну перемогу України, повністю відвоювання всіх окупованих територій. І це сигнал дуже серйозний Російській Федерації. Як буде реагувати завтра Путін при виступі, мені дуже важко. Але це дуже серйозний удар по російських елітах, по вищому військово-політичному керівництву Росії. І що вони будуть робити, мені зараз навіть важко сказати. Це такий, ви знаєте, шах і потім мат, якщо ми беремо шахову гру. Тут дійсно Байден спрацював на випередження. Він не побоявся, він приїхав в Україну, він показав всьому світу і Росії, що перемога буде за Україною. Сполучені Штати стоять повністю з Україною. Пане Євгене, тоді це, звісно, я розумію, складна система, складні матерії. Я сподіваюся, що наші глядачі теж хотіли би розібратися в цьому. Не тільки Україна і Росія, не тільки Сполучені Штати України і Росії є на цій шахівниці. Є і інші країни, і є ціла низка інших візитів. Блінкен сьогодні у Туреччині, і він зустрічається із турецьким президентом. Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю, сьогодні у Москві. Він був на Мюнхенській конференції, де зробив свої такі неоднозначні заяви, показуючи інакший погляд, інакшу китайську лінію. В пресі з'являється зауваження з боку Пентагону, з боку Білого Дому, певні побоювання, що Китай наближається до такої червоної лінії, коли імовірно буде згоден допомагати не тільки нелетально Росії вести війну, а ще й надавати якесь озброєння. І анонсуються контакти між Байденом і Сі Цзіньпіном. Тобто тут, імовірно, теж будуть якісь перемовини. Ось сьогоднішній день зустріч у Києві і зустріч у Москві. Ну, я б дійсно сказав би так, що на сьогоднішній день це спрацювали Сполучені Штати на упередження щодо коли був Блінкен спілкувався з Ван І на полях Мюнхенської конференції. Дійсно було попередження Китаю, тому що ознак того, що вони щось літальне чи щось стратегічне передають Російській Федерації, на сьогоднішній день нема. Але я так розумію, американська розвідка розуміла, що такі варіації можливі, тому що Китай на сьогоднішній день залишається в цій геополітичній, геостратегічній конфігурації фактично один на один з цивілізованим західним світом. Під його патронатом знаходяться Російська Федерація, Північна Корея, Іран, тобто країни-ізгої, країни-терористи. Тому я думаю, що нам треба ще почекати звернення Сі Цзіньпіна, яке він повинен до річниці війни, і, до речі, той же Ван І назвав війну війною на полях Мюнхенської конференції, це дуже важливо. Ми повинні почути, що запропонує, який варіант мирного врегулювання Сі Цзіньпін. Хоча ми приблизно розуміємо, що він скаже, що в цій війні винен Захід, і що потрібно припинення вогню, повинно дипломатичне врегулювання цього питання і так далі.
Але я думаю, цей сигнал Блінкіна і інших представників Сполучених Штатів, вони говорять про те, що в разі надання літальної чи іншої стратегічної якоїсь зброї Китаю до Російської Федерації буде достатньо жорстко сприйнято всім цивілізованим світом. На сьогоднішній день Китай прекрасно розуміє, що для нього в економічному плані, в соціальному плані, в плані розвитку високих технологій і всього іншого, вони повинні бути імплементовані, як завжди, в західний транснаціональний цивілізований світ. І повністю підтримка Росії повністю припинить цю ситуацію, цей вектор. Тому я думаю, дійсно, Китай навряд чи буде допомагати такою зброєю Російській Федерації. Але як буде, ми подивимось ще по результатам візиту дійсно керівника комісії міжнародних справ Центрального комітету Компартії Китаю Ван І до Москви. Яка там буде риторика, чи буде підтверджений чи не підтверджений візит Сі Цзіньпіна до Москви, це дуже важливо. Хоча я сумніваюся, що Сі Цзіньпін на сьогоднішній день буде зустрічатися з Путіним в цій всій ситуації. Але от візит Байдена до Києва, я думаю, він дуже багато змінить конфігураційних геополітичних планів, які сьогодні є в світі. Я думаю, Китай спостерігається цими всіми процесами, які йдуть. Я думаю, що все-таки Китай, маючи таку нейтральну позицію, він все-таки буде більше зближуватися з Заходом і буде шукати шляхи для потепління відносин з Сполученими Штатами і іншими країнами цивілізованого Заходу. І це ми теж бачили на Мюнхенській конференції. Достатньо позитивні зустрічі Ван І з представниками Франції, Італії, Німеччини, Великобританії, інших країн. Тому, я думаю, тут Китай буде вичікувати і все-таки подивимось, з яким зверненням звернеться Сі Цзіньпін на річницю повномасштабної війни. Угу. Пане Євгене, а Байден додав собі всередині Америки політичних балів сміливим кроком? Звичайно. Чи його назвуть відчайдухом? Ні. Для Сполучених Штатів це теж знаково. Для всього американського суспільства це знаковий візит. Взагалі це для світу знаковий візит до України. Тому що всі писали, якщо ви бачили до того, і всі засоби масової інформації, і заяви офіційних представників Сполучених Штатів, що безпекова ситуація з візитом до України, вона навряд чи може цей візит відбутися. Але цей візит відбувся, він є. Я ж кажу, він війшов в історію, і він дуже має знакове значення і для Сполучених Штатів, і для демократів, і для республіканців, і для всього американського суспільства.